Буду намагатися дві доповіді двох співавторів укласти в 5 хвилин. І тема першої є такою досить глибокомудрою. Толерантність у міжконфесійних взаєминах транскордонних регіонів України, на прикладі міста Хмельницького. Ну, що стосується самих фактів, цифр і так далі, це буде все в збірці. Я трошки розкажу за самі, скажімо, обставини роботи над цією темою, звідки вона взялася. Ця тема саме от в такому формулюванні з'явилася, взялася як тема студентської релігії знавчої практики після третього курсу нашої сьогодні представленої вам Олени Западенко, яка вже є, ну, на той момент була студенткою третього курсу, зараз бакалавр філософії. Ця тема на кафедрі релігієзнавства філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету. Ну, толерантність зрозуміло, транскордонний регіон зрозуміло, Буковина, там поблизу кордону, так, ну, народи, рух народів, змішання, змішались в кучу коні люди, зрозуміло, що, скажімо, там такий рух. Але, ну, знову ж таки, всі студенти робили цю тему саме на прикладі Буковини, на прикладі Чернівців. Ну, нам так не цікаво. Починаємо робити на прикладі міста Хмельницького. Перепрошую, ну, запитання. А який стосунок Хмельницький чи Поділля має до транскордонних регіонів? Але коли ми його розгорнемо в історичній ретроспективі, і коли ми вже про це говорили сьогодні, звучало у доповідях, якщо ми подивимося, скільки домінуючих релігій, скільки народів, влад, скільки держав пройшло через Хмельницький, Меджибіж, загалом через Поділля, то в історичній ретроспективі ми бачимо самий-самий, що ні на є, транскордонний регіон. І стосунки між цими релігіями. Домінувало свого часу православ'я, потім католицизм, греко-католицька церква під час польського володіння набуває тут поширення. Османська імперія привносить сюди іслам і так далі. Ну, знову ж таки, на кожному історичному періоді якась церква була домінуючою, якась релігія була домінуюча, інші природно вони підпорядковувались в добровільно-примусовому порядку саме домінуючій. Аж так до 20 століття. Ну, це в статті ми розглядаємо саме від 15 століття і далі, і аж до 20-го. Коли 20 століття комуністичною владою прирівняло всіх, гнаними виявилися всі релігії. Ну і далі вже як практична частина цієї роботи, це у вигляді і інтерв'ю, і анкетування вірян тої чи іншої конфесії, ми робили таке дослідження, в якому допомагали нам кліріки різних церков, в тому числі присутній тут отець Олександр, якому ми висловлюємо свою вдячність. Розглядалися стосунки на сьогоднішній день, аналізувалися між чотирма, взяли чотири конфесії. Взяли Українську православну церкву Московського патріархату, Римо-католицьку церкву і Греко-католицьку церкву. Тобто ті церкви, які свого часу були представлені на наших, ну, скажімо, є традиційними для наших теренів. І плюс до того ще... Так. Але на той час не було Московського патріархату. Так, ну саме... Це була Греко-російська православна церква. Абсолютно так. Чому так, скажімо, спрощене формулювання? По-перше, всіх задача стояла чотири конфесії. Плюс до того взяли нашу нову, скажімо так, яка нещодавно з'явилась на наших теренах, ісламська наша мусульманська громада, підпорядкована духовному управлінню мусульман України. Ну, що стосується опитувань міжконфесійних взаємин, толерантності і так далі, то вже ми можемо вже і доповнили цю роботу тим, скажімо, фактом нашої спільної міжконфесійної молитви за мир, яка відбулася 11 жовтня цього року тут у Меджибожі.
В процесі роботи, маю зазначити, відзначили, що абсолютно, скажімо, абсолютно нормальні, абсолютно толерантні взаємини між християнськими конфесіями. Але що стосується ісламської громади, мусульманської громади, ну тут що називається, це те, що ми не відображали у статті, тепер дозвольте пару слов без протоколу, що називається. От тут-то, коли в процесі навіть анкетування здійснити взагалі не вдалося. Попри попередню домовленість, імам Абдулькарім Мухамедов нам відмовив абсолютно в цій справі, з його погляду таке анкетування можуть проводити тільки ті, хто підготовлений спецслужбами. Інтерв'ю з ним, воно, знову ж таки, перетворилося на таке, скажімо, активну і інтенсивну проповідь ісламу в протиставленні з традиційним і способом життя, і традиційними віросповіданнями українців і так далі. Ну, знову ж таки, щось можемо тут відобразити, щось не можемо, звичайно, в публікації, але суть в тому, що дійсно традиційні для Поділля конфесії ми можемо відзначити тільки толерантність і взаємне порозуміння. Ну, за деякими, скажімо, винятками з такими, так би мовити, новоявленими громадами. От. Ну, але це залишимо цю тему і перейдемо до наступної. Ми у цій роботі не торкалися однієї також, ну, можна сказати, традиційної вже для Поділля віросповідання, юдейського віросповідання. А от саме його торкається наступна стаття. Ну, знову ж таки, вже також у одному із виступів тут зазначалося те, що для нашого корінного населення Поділля не зовсім зрозумілими були свого часу і звичаї, і саме принципи юдаїзму. Ну і це набуло такого, скажімо, відображення, такої рефлексії не тільки в якихось незрозумілих там конфліктних ситуаціях. Якщо ми піднімаємо, наприклад, ті самі єпархіальні відомості, ну там відображаються деякі моменти. Як у нашому народному міському фольклорі, в такому жанрі, як анекдоти, можна також знайти певне відображення, ну там, де ми зазвичай звикли бачити просто смішне, насправді там є, скажімо, таке подвійне дно, і зустрічаємо таке відображення принципів іудаїзму. Ну, коротко розповім тільки одну таку ситуацію. Традиційний такий класичний анекдот, як зустрічаються священник православний, священник католицький і рабин, і сперечаються, у кого віросповідання більш чудотворніше. Розказує свою ситуацію православний священник, розказує католицький священник, рабин на це каже. Це все дурниці. Іду я одного разу, каже, вулицею, бачу, лежить гаманець з грошима. Тільки я нагинаюся його підняти, і тут згадую, сьогодні субота, не можна гроші піднімати. Каже, я помолився Всевишньому, і він зробив диво. Кругом субота, навколо мене четверг. Ну, здається, просто посміятися. Але виявляється, і в принципах, і в релігійній практиці юдаїзму є така річ, яка дозволяє з суботи зробити навколо себе четвер. І така річ у нас є тут у Меджибожі. Це називається Ерув. Традиція називається Ерув. Або суботня огорожа, тобто у місцях компактного проживання юдеїв, або, наприклад, якісь культові споруди. Це така річ є от навколо нашого меморіального комплексу, де похований Баал Шем Тов. У вигляді таких от дротиків, натягнутих на стовпах, ну вже не буду вмикати комп'ютер, щоб показати, і таблички, якими це позначено. Тобто ця межа, яка дозволяє при потребі, навіть коли є субота, робити ті дії, які заборонені у суботу, робити в межах цієї огорожі. Тобто, везде субота, навколо мене четвер.
Тобто також ми інформуємо про існування такої суботньої огорожі у Меджибожі, і наскільки мені відомо, от на теренах Поділля, напевно, що зараз це є єдиний еруб. Хоча кругом по світу у місцях компактного проживання ортодоксальних євреїв такі от речі є. Тобто Меджибіж настільки особливий є сам по собі, що навіть те, що розказується в анекдоті, у нас тут воно є реалізовано. Дякую. Дякую.